Гагаузька мова. Підручник для першого класу закладів загальної середньої освіти. Підручник відповідає державному стандарту початкової освіти, освітній програмі та принципам компетентнісного навчання. Підручник містить сучасний контент. У навчальних матеріалах присутня чітка методологічна лінія. Підручник містить повчальні та цікаві сюжети. Матеріал відповідає віковим особливостям дітей. Значну увагу приділено національно-культурним та традиційним цінностям. Підручник має сучасну візуальну стилістику. Дотримано принципів універсального дизайну та інклюзії. Окрему увагу приділено антидискримінаційному змісту контенту і візуальних елементів. Підручник отримав гриф Міністерства освіти і науки України. Дякуємо за увагу!